Близько 12-ї години автомобіль марки «Лада» виїжджає на вулицю Омеляна Поповича. Там відбувається перше зіткнення із автомобілем марки «Мерседес». Далі водій не може впоратися з керуванням, врізається у металічну огорожу і, намагаючись рухатись далі вулицею, починає підрізати майже всі автівки, які припарковані поруч. Зупиняється «Лада» тільки протаранивши «Фольксваген». Знизу якраз рухався «Мерседес» оцей. Він об'їжджав і збив два бампери от на двох машинах. На заборчик ударився, його понесло в правий бік, і по дорозі він там скільки машин ви бачили. От він уперся там Volkswagen. Водій, який керував «Ладою», пошкодив 10 автомобілів. Після скоєного чоловік втік. Очевидці встигли записати це на відео. Ми йшли тією вулицею і побачили чоловіка, який їхав за кермом. Він зачепив всі машини, які стояли тут. Можливо, він був п'яний. Він підрізав усі автівки і побіг тією вулицею. У машині він був сам. Ми почули дуже сильний шум і налякалися, однак підійшли, щоб побачити, що сталося. Ситуація виглядала драматично. Правоохоронці знайшли водія «Лади» на вулиці Головній приблизно через півгодини після скоєння аварії і привезли чоловіка на місце події. Тоді з'ясувалося, що він не є власником авто. Просто хотілося покататися, хоча б раз в житті почувати себе чоловіком. А за це, може бути, наказуємо. За що вас задержали? За те, що я гнав машину чужого чоловіка. Послідство ви бачили? Ну я хоча б раз в житті хочу бути адекватним чоловіком. Хотів просто покататися на машині. Я боявся, що поб'ють мене і зараз хочуть побити. Так, за це. Я б не тікав. Разом з водієм поліцейські привезли і власника автомобіля. Я пішов до лікарні, і цей чоловік зі мною був. Просто він немножко випив, в місті пішли, а я пішов в магазин чай попити, а він вибіжав і вбіжав до машини. Я навіть це не знав, що він вибіжить і забере мені машину. Я потім вже прийшов сюди і побачив, що ударив машину. Власника автомобіля та водія правоохоронці доправили на допит до відділу поліції. Водія було доставлено в Чернівецький обласний наркодиспансер, де він пройшов тест на вживання алкогольних та наркотичних засобів. Результат проби виявився позитивним – 1,79 проміли. Після встановлення і перевірки документів виявилося, що в нього відсутні посвідчення водія, він не вміє і не має жодних навиків керування транспортним засобом. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини аварії. Постраждалих в результаті ДТП немає. Ярина Буринець, Володимир Дорож, телеканал «Буковина».